Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 19 серпня орієнтовно склали. Особового складу – близько 44 тисяч 700 осіб ліквідовано, танків – 1899, бойових броньованих машин – 4195, артилерійських систем – 1016, РСЗВ – 266, засобів ППО – 141, літаків – 234, гелікоптерів – 197, автомобільної техніки та автоцистерн – 3130, кораблів-катерів – 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 795, крилатих ракет – 190, спеціальної техніки – 94. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку.